рабочий день. Colleagues, we go on with our working day, and now we'll talk about the social adaptation and psychological establishment of ATO, anti-terrorist operation, participants. And I give the floor to Alexander Savchenko. Dear friends, we volunteers and participants in combat action and public activists have gathered here on the issue of a new volunteer initiative that we are going to present to you. It is public activists who are represented here, the Free Generation Public Association, also Anti-Terrorist Operation Participants Union, Center for International Security, the All-Ukrainian Coordination Center of Maidan, Kyiv City, Motor Club, Maidan Monitoring Center, and many others have worked out, have developed, and are presenting the volunteer initiative, which is called Taking Steps to Peace. I'd like to note here that for a long time, it was volunteers and activists who were fruitfully working, providing the Ukrainian army and volunteer formations at the front line with everything they need, helping to maintain the battle capacity of units that are at war against the Russian aggressor. However, it is worth mentioning that heroes need support not only at war, but also at home when they come back to their peaceful residences. The society has to care about the needs of heroes. We are sure that providing for basic needs is a life-giving request of a social adaptation of military that will allow them to successfully and quickly integrate into a peaceful environment and come back to normal life. We suggest that an innovative methodology be used of social rehabilitation, as a result of which the military get dwelling, work, and new professional qualification all at once. Within the framework of the realization of this project, the military who come back from the anti-terrorist operation zone voluntarily under the supervision of a professional psychologist will work in construction teams. They will build a cottage town for themselves and also build for themselves a workplace, and not only for themselves but also for a village community where they will be engaged in this construction. Our innovatory initiative and this and that of our partners, the construction technology allows to use non-qualified workforce, so former military who come back to peaceful life will get certificates that will confirm their new building qualification apart from getting dwelling and jobs. So this is the process, labor voluntary psychological rehabilitation, which to our mind is a much more efficient form of help than treatment in psychologists' offices. As a result of the implementation of our pilot program, a fighter does not only go through a short-term psychological rehabilitation, but I stress he will get a dwelling, a profession, and a job play in the job. And these are the prerequisite for the
reintegration into themselves, into peaceful society for themselves and in the entire Ukrainian society. We sign here the official address to the President of the Ukraine with a request to support our initiative and to develop a state-run program for the support of military who need professional and social readaptation and professional rehabilitation. And I give the floor to the author of this program, President of the Free Generation NGO, Alexey Satov. Добрый день. Вначале я хотел бы, чтобы мы действительно разобрались в двух терминах. Это социализация и социальная адаптация. Социализация – это процесс усвоения человеческим индивидуумом образцов поведения, психологических установок, социальных норм и ценностей, знаний и навыков, позволяющих ему успешно функционировать в обществе. Социальная адаптация – это же вид взаимодействия личности и социальной среды. То есть, своими словами, когда человек перемещается, попадает в новую среду, ему как минимум нужно знать ценностные характеристики, соответствовать им, и тогда он будет воспринят и примет. Если же человек будет иметь свою точку зрения, кардинально отличающуюся от местного, то, естественно, ему будет некомфортно жить в такой среде. И только степень неудобства будет влиять на радикализацию отношений между сторонами. Особенно остро стал вопрос социализации, социальной адаптации именно участников антитеррористической операции. Потому что, пройдя военные действия, меняются взгляды, критерии, приоритеты, общечеловеческие ценности, происходит социализация второй степени, второстепенная социализация. И если не хватает помощи от государства и волонтеров, то можно взять оружие и пойти по чиновникам, как коррупционерам. Но это критерии войны. А критерии мира, они другие. И вот пока будет существовать одна часть общества с мнением о том, что если добровольческие батальоны с оружием на мирной территории отобрали у чиновника-коррупционера часть ежемесячной добычи и отправили как помощь фронту, то это нормально. Обоснованная свою позицию тем, что герои, что они герои и взяли на благое дело. Вот пока будет существовать такая часть общества, критерии войны, к сожалению, будут жить. А другая часть общества будет доказывать, используя критерии мира, что есть закон, и если человек на мирной территории с оружием, без специального разрешения, то он преступник. Повильнейше, будь ласка, повильнейше. Спасибо. Если преступник, то по закону в тюрьму. Именно поэтому, учитывая все это, мы понимали, что социализация участников АТО и украинского общества – это стратегическая ключевая задача, пути решения которого государства на сегодняшний день не существует. А социализация участников АТО крайне необходима для государства или случаи, подобные Закарпатью, к сожалению, будут учащаться. Именно поэтому мы просим о срочной встрече с президентом Украины Петром Алексеевичем. Наш проект дает возможность без раскачки увлечь часть общества, остро нуждающихся социализации и определенный процесс, где от 7 до 12 месяцев они будут добровольно объединены единой мечтой, единой целью, единым желанием. Результатом их участия станет получение собственного экологического загородного жилья и достойного места работы. Я прощаюсь, повильнейше, будь ласка. Данное жилье и рабочее место будут построены руками реабилитируемых, используя материалы, произведенные на месте локации, под руководством групповых инструкторов, психологов, которые были специально обучены. Специально обученные психологи берут в свое управление 10-20 человек и фактически круглосуточно вместе с реабилитируемыми они проходят процесс создания и жилья, и рабочих мест от начала до конца. В течение, еще раз говорю, 7-12 месяцев. Считаем наш проект национальным приоритетом, жизненно необходимым и безальтернативным на данный момент, так как строительство жилья и рабочего места обойдутся государству всего 6 тысяч гривен за 1 метр квадратный. Кроме этого, мы единственные, кто имеет разработанный реальный инструмент эффективной реабилитации и адаптации.
которую в рамках волонтерского объединения, направленного на мир, путем социализации участников АТО, мы предоставляем государству на безоплатной основе. Важно подчеркнуть, что до этого письменного обращения к президенту мы прошли все нижестоящие инстанции, где столкнулись с реальным противодействием реализации этого проекта. На словах все нас поддерживают, но на деле существует бюрократический аппарат, не готовый взять на себя ответственность за внедрение в жизнь реформ, принятие необходимых быстрых решений, которые будут содействовать реализации этого важного для государства проекта. Господин президент, мы ждем от вас, как гаранта Конституции, понимания и политической воли в решении действительно жизненно значимых проблем украинского общества. Также необходимо подчеркнуть, что вся концепция от управления и организации процессов до технологии строительства, материалов и оборудования все разработано известными украинскими изобретателями и аналогов в мире не существует. Слава Украине! Дякую, Алексей. Thank you, Алексей. And I give the floor to Tetyana Skripachenko, who is the representative of the Union of Veterans of Anti-Terrorist Operations. She will read an address from Senior Lieutenant Volodymyr Hrynko, who is the youngest hero of Ukraine. Volodymyr Hrynyuk is at the front line now. Dear President, you have given me the award, and I saw that you care about the anti-terrorist operation participants. So I ask you to support and provide an opportunity to the volunteer initiative to get all the participants of an anti-terrorist operation to peaceful life, and it will deprive them of idle time when unneeded thoughts are being born. I believe that together we will create a flourishing and free Ukrainian state. Respectfully, Volodymyr Hrynyuk. Now the floor goes to Oksana Andriyenko. She is from the All Ukrainian Coordination Council of Maidan. This is a public organization. Good afternoon. Good morning. Every year the state composes multi-million budgets for a social sphere which are not being fulfilled for this or that reason. First, this is the mechanisms of their target use which are not clear-cut. The lack of the methodology of reporting when money goes to locations, people there do not have a clear-cut system of reporting, and this becomes one of the biggest barriers. Mostly, no one in locations wants to assume responsibility for wrong use, for misuse of money. For many, many years, the bureaucratic system has been constructed in Ukraine, just as in other post-Soviet states apart from the Baltic states, and this system does not give an opportunity to transfer money that you saved on one position to another position while it is badly needed. However, the new people who, on the contrary, the new people who came to high offices after the Maidan, who have to formulate policy listening to the people, became a worthy continuers of their predecessors. More than 3.5 billion hryvnia is planned for social needs. However, for such needs as military, for social rehabilitation. However, because of the lack of mechanisms that I mentioned earlier and an over-bureaucratization of the system, the situation will repeat year after year and people won't get what they need. We suggest a cheap, transparent and efficient mechanism that will allow to relatively fast solve a significant social problem. We want to move to meet
the state halfway, not to move in parallel. The combat actions in the east of Ukraine have affected the material well-being of thousands of hundreds of thousands of families and has deepened social problems to a great extent. As never before, the problem of providing accessible individual residences for many, many people is acute as never has been. First of all, this pertains to IDPs and anti-terrorist operation military. That's why we are moving forward our initiative, and we hope that we'll get a positive response to our letter. Вістів і лист звернення від пана Володимира Гранюка, героя України, який зараз на фронті. Зараз хочу надати слово тим ветеранам, учасникам бойових дій, які зараз прийшли до нас з вами на цей брифінг. В першу чергу Володимир Господінчик, капітан 30-ї бригади Збройних сил України. Будь ласка. Дякую. Доброго дня. Станом на сьогоднішній день нікому не таємниця, що близько 62 тисяч військовослужбовців отримали учасники бойових дій. На жаль, на той час ще є багато військовослужбовців, яких не отримали. Давайте ми їх запитаємо, чи вони відчувають підтримку з боку держави, влади, чи їхні сім'ї отримують якийсь соціальний захист від держави. Відповідь ми почуємо завжди одну – ні. Далі так жити не можна. А якщо керівництво держави сьогодні нас почує, то вже через 3 місяці ми відчуємо позитивні зміни. Реалізація програми, про яку ми говоримо, дасть надію на краще нам і нашим сім'ям. А якщо не тільки почують, а й дадуть можливість діяти, це забезпечить ту справедливість, на яку ми заслуговуємо. Слава Україні! Дякую, пане Володимире. До слова запрошується боєць 41-ї територіальної бригади Збройних сил України Віктор Козуб. Будь ласка. Я Віктор Козуб, сержант батальйону територіальної оборони, колишній державний службовець, магістр державної служби. Для себе я вже давно зробив висновок, що усі пострадянські держави, крім країн Прибалтики, за чверть століття власної незалежності не спромоглись подолати ганебних явищ корупції, які породжує існування старої забюрократизованої системи державного управління. Програма, яку ми сьогодні пропонуємо, дає змогу розпочати новий етап історії України. Етап, де в державницьких проєктах корупція взагалі відсутня. А прозорість використання коштів має такий рівень, на якому хоча б найменші розкрадання унеможливлюються. Тому, вельмишановний пане президенте, закликаю вас від імені героїв, учасників бойових дій та АТО підтримати волонтерську ініціативу «Крокуючи до миру» і допомогти впровадженню пілотного проєкту. Дякую. Щиро дякую, пане Вікторе. Я хочу ще раз наголосити, що ця ініціатива не є політичним проєктом, ця ініціатива не є бізнес-проєктом. Це є ініціатива, яка спрямована на практичні заходи допомоги учасникам АТО. Ще один виступ Віталія Овчаренко, який представляє громадську організацію «Інформаційний центр Майдан Моніторинг», але так само він був учасником бойових дій, виходив з-під Дебальцева, батальйон «Артемовськ». Віталій, будь ласка. Добрий день. В процесі обговорення цієї волонтерської ініціативи ми з моїми сослуживцями, коли обговорювали, ми дійшли таких позитивних ефектів від реалізації цієї програми.
ініціативи. По-перше, це те, що, як зазначалося, всі військовослужбовці будуть працювати разом під час будівництва. І це є дуже позитивно, тому що вони будуть так більш психологічно адаптовуватися до мирного життя. Їхні, так би мовити, ну, говорячи військову тематику, їхнє завдання буде переходити від військового до більш такого цивільного, від війни до будівництва. І по-друге, те, що вони будуть працювати саме в своєму чесному кругу військових. Адже всі ми знаємо, що після, ну, не всі знають, що після війни, власне кажучи, трошки, ну, не важко адаптовуватися до інших людей, які не пов'язані з війною. Власне кажучи, і тому дуже виникає багато непорозумінь. А під час реалізації даної волонтерської ініціативи військові будуть, як то кажуть, знаходитися і після цих дій в своєму кругу, і який один одного дуже гарно розуміє. Ще таким позитивним ефектом від впровадження даної волонтерської ініціативи є те, що військовослужбовці, і особливо військовослужбовці з Донецької та Луганської області, і особливо з тих окупованих територій, що вони отримають власне житло. Адже, наприклад, львів'яни, черкащани, дніпропетровці, харків'яни, їм, власне кажучи, їм є куди повертатися, в більшості випадків їм є куди повертатись. А, власне кажучи, донеччанам та луганчанам, які воюють за Україну, їм, власне кажучи, нема куди повертатися, і ми бачимо, що в найближчий час і не буде куди повертатися. І для того, щоб їхнє життя не було таким безкінечною зміною бази на казарму, блокпост бази на казарми, тому ця волонтерська ініціатива буде більш ніж доречна. Дякую. Щиро дякую. Виступ. Thank you very much to all the speakers, and if there are questions, thank you, colleagues, for your briefing. We are switching over to questions. Please introduce yourself. The Ukrainian Crisis Media Center, Elena Stitsyuk. As far as I know, this is just a project, as you addressed the president with a request for support. So I have a question. Where do you plan to build those dwellings, and what you will finance this with? And you said that non-qualified workforce will be involved, like military themselves, but how safe this is? It is not an easy thing to build a house. Thank you, and the author of the idea will reply. I'll start from the end. This is the innovatory technology which is not implemented in Ukraine so far, and it was developed with a view of safety at construction sites. First of all, this construction technology is absolutely safe when used. If we take and compare it to all the existing technologies, this is the most reliable one, including when during earthquakes and all this. This is the most energy efficient technology, and there's a pilot project of this construction. We've been developing it for 5 years, and we were testing it for 5 years. It is now ready for implementation. The land. Now we plan, if the state does support us, will be bought within 2 weeks in Kyiv region. We plan within 25 to 30 kilometers from Kyiv. UTR TV channel. How many people will this cottage town house?
and how much the project will cost, and what is the square capacity. We think about four options from 50 to 70 to 80 square meters, 6,000 hryvnia for a square meter of residences that will be ready to live in, including how many people. We plan 150 households for the pilot project. 150. Any other questions, colleagues? In general, what is the general amount that is that the project costs? Well, this is the price for the pilot project, and we say that it will be decreased to 4,000, but this can be said after the pilot project is done. Another question from the Ukrainian Crisis Media Center. Maybe there will be people who will want to help you financially or who will want to join the initiative. Do you have a hotline, or maybe you are on Facebook or wherever? The public association Free Generation is registered. We do have our office and our Facebook page, so we are open, and if people want to join us and support us, we will be happy. freedom.org.ua. Free dome, like free cupola. Or you can also Google Vilna Generacija initiatives on accessible dwellings, and you'll find our presentation. Thank you, colleagues. However, the time for the questions has expired. Thank you, have success, and our next briefing will be in several minutes. Thank you.